4 квітня Київрада прийняла рішення про перейменування столичної вулиці Івана Кудрі, що в Печерському районі, на честь американського державного діяча, сенатора США Джона Маккейна. Чоловік народився в 1936 році, брав участь у бойових діях у В'єтнамі, а після відставки почав політичну кар'єру. Кілька разів балотувався на посаду президента США. На посаді сенатора він послідовно підтримував Україну у боротьбі з російською агресією та навіть відвідував Київ під час Революції Гідності. 25 серпня 2018 року сенатор-республіканець пішов із життя на 82-му році після тривалої боротьби з раковою пухлиною мозку.